I've been feeling emotional, thinking about you, thinking about you, babe. What can we focus on? What we should do? Tell me the truth, 'cause I don't wanna see you with somebody else. And I've been feeling lonely in this king-size bed. I'm trying. Один з моїх улюблених інструментів для укладки, супербюджетний, але дуже ефективний фен браш від Ксю Стор. У нього в комплекті є три насадки, великий брашик, який крутиться в різні сторони, і ним можна підкручувати кінці, робити великі локони або надавати прикорневого об'єму. Дрібніший брашик, він для укладки чубчика. Вкладати можна різними способами. Мені, до речі, подобається робити таку шторку. І укладка тримається досить довго. І є ще звичайна насадка, і тоді фен-браш виконує функцію звичайного фена.